СТН «Панорама» повертається до ефіру і одразу нагадує 067-562-84-35 номер нашого вайберу. panorama@kyivtv.com – це наш імейл. І ось в Фейсбуці сторінка «Телеканал Київ». Чекаємо на ваші повідомлення. Нагадую, що сьогодні ми вже говорили про водохреща і про те, що... Якби, можливо, і не варто, якщо ви не займаєтеся моржуванням, купатися, бо крім того, що можна здоров'ю якусь шкоду нанести просто від того, що ви з незвички скупалися в холодній воді, так само можна просто підсковзнутися або нанести якусь собі іншу шкоду, перебуваючи на березі. І ось таких випадків насправді в житті дуже багато. Йшли, впали, і тут гіпс. І от якраз, щоб дізнатися, що робити в таких випадках, коли ось упав, прийшов до тями гіпс, ми поговоримо зі Станіславом Куценко. Це експерт, юрист, доктор філософії у галузі права. Доброго дня, пане Станіславе. Доброго дня. Пане Станіславе, в мене є таке дуже-дуже особисте питання. Мій співведучий Слава Соломка, який зараз, хто не знає, перебуває на ковзниці на Банковій і дуже скоро з'явиться у нас в ефірі, він такий дуже-дуже гострий на язик. І я все чекаю, що, можливо, в якийсь момент хтось його вдарить. Є велика вірогідність, що це може бути я. А скажіть, будь ласка, яку компенсацію в разі цього може отримати Слава? Чи я можу не перейматися цим моментом? Ну, ви розумієте, компенсація – це одна справа, це вже, що ви з ним домовитесь, а інша справа – кримінальна відповідальність. Дивлячись, скільки ви сили вкладете у свою любов до Святослава, наскільки сильно ви його ударите і які травми будуть. Тому що є легкі, середньої тяжкості і тяжкі. Тобто може бути різна травма і, відповідно, до цього буде відповідальність. Але, думаю, краще про все домовлятися, навіть якщо така ситуація стане, то ну, поцілуйте його в щочку, наприклад. Можливо, це буде компенсацією. Зрозуміло, це такий момент новий. Взагалі, ось компенсація, дуже часто ми чуємо, що я вимагаю компенсації, всього іншого. І зараз, зокрема, ситуація на Либідській була, де ми пам'ятаємо, на Антоновича був порив теплотраси, гаряча вода пішла, залила вулицю, зупинилася маршрутка, зупинився автобус, зупинилися там, люди обварили ноги. І ось вони якраз зараз претендують на компенсацію. Яка може бути компенсація і скільки часу може пройти ось від зараз і до того, як вони її отримають? Давайте кілька питань обговоримо, бо ви в комплексі задали це запитання. Перш за все, треба розібратися на балансі, у кого перебувають тепломережі, які там прорвали біля Ocean Plaza. З усього видно, що це відповідальність міста. З іншого боку, треба зрозуміти, чи сам торговий центр – вони мали, чи він мав в своєму розпорядженні певні тепломережі, і чи там не було проблеми, тому що заливало, в тому числі, на території торгового центру. Тут дуже важлива річ, тому що, з одного боку, ми маємо владу, комунальну власність, з іншого боку, торговий центр – це приватна власність. Ключова річ – розібратися, в кого на балансі знаходиться певний об'єкт, будинок або інший об'єкт нерухомості, чи просто частина вулиці. В цьому випадку, перш за все, потрібно звернутися з претензією і до торгового центру, і до міської влади для того, щоб компенсувати витрати, які, наприклад, були понесені на лікування, на різноманітні перев'язочні матеріали, на інші речі, які були в цьому випадку необхідні. І людина може також написати про певну моральну компенсацію, компенсацію за витрачений час. Наприклад, вона втратила працездатність, недоотримала прибуток. Це перший варіант. Це називається така претензійна робота, а далі є судова робота. Добре, дякую. І зараз з нами на зв'язку наш Слава Соломка, який зараз на ковзанці, на Банковій. Слава, я сподіваюся, що ти добре їздиш на ковзанах і що нам не доведеться чекати на компенсацію. Ти знаєш, погане побажання ти мені сказала. Ще раз всім добрий день. Я скажу чесно, 2 роки вже не стояв на ковзанах. І тут дуже багато людей. Я думав, буде значно менше. А тут прямо в обідню ось таку пору. Тут величезна купа дітей, які привели або вчителі зі шкіл, або привели їхні батьки. І, ой, мене тут вже двічі збили, але я поки що ще жодного разу не впав. Але катаюся, я скажу чесно, недобре. 2 роки вже
вже не стояв на ковзанах і переживаю, що можу впасти і розпластатися як жаба прямо на цьому льоді. Хоча атмосфера, скажу чесно, тут дійсно святкова. От таке враження, ніби новорічні канікули тут ще продовжуються й досі. Хоча діти вже тиждень, як ходять в школу. От і в мене, Женечка, питання до твого експерта, який зараз знаходиться в студії. От якщо я тут впаду, якщо я собі тут, не дай Боже, що-небудь зламаю, хоча в мене після відпочинку в Карпатах досі болить права сідниця, то хто, від кого я зможу вимагати компенсацію? Від адміністраторів і власників цієї ковзанки? Від Офісу Президента, під яким встановлена ковзанка? Чи, можливо, від каналу, від якого я отримав редакційне завдання провести тут зйомку, провести тут шматочок ефіру? Мене відносить назад. Я готовий відповісти. Святославе, змушений трішки засмутити вас, тому що якщо ковзанка обладнана належним чином, на вас не впала ніяка бурулька або брила, то в цьому випадку ніхто відповідати не буде. Це ваша безпека. Ключова річ, якщо все обладнано нормальним чином, то відповідальності за це не буде нести ні адміністрація президента, ні Гончарук, який подав відставку, ні власники ковзанки, тому що вони повинні були передбачити всі правила безпеки. Якщо ж вони їх порушили, в цьому випадку той, у кого знаходиться ковзанка на балансі, буде нести відповідальність, і до нього можна звертатися і за компенсацією, і за притягненням до адміністративної або кримінальної відповідальності. Не було чути. Тобто до того, у кого на балансі знаходиться ця ковзанка. Правильно я вас розумію? Так, у більшості випадків такі ковзанки знаходяться на балансі у місцевої влади. Це може бути або районна державна адміністрація, або міський виконавчий комітет, залежно від того, яке це місто. Я думаю, нас дивляться не тільки кияни, а мешканці інших міст. І відповідно до них потрібно звертатися. Є керівник певного органу влади, який в тому числі відповідає за цей об'єкт благоустрою. Назвемо його таким чином. Слава, ти задоволений відповідь? Тут знаходяться на цій ковзанці. Що? Влаштовує мене ця відповідь, Женечка, влаштовує. Отут ще батьки дітей, я так розумію, чи, можливо, педагоги, зараз у них запитаю. Доброго дня. Так, ми в прямому ефірі каналу «Київ». Ви зараз, я так розумію, знімаєте своїх дітей. Скажіть, ви не якщо, не дай Боже, дитина гепнулася і щось собі зашкодила, в кого, як ви вважаєте, можна вимагати компенсацію? От ви знаєте, як в цих таких випадках діяти? Ні, не знаю. Ну, чекай, ви хто? Ви мама чи ви педагог? Няня. Ви няня? А ви? Мама. Ви мама? От ви знаєте, що робити, якщо дитина, не дай Боже, гепнеться? Тут є хтось взагалі, я не знаю, якісь рятувальники або люди, які там нададуть першу медичну допомогу? Я думаю, що можна до адміністрації звернутися. А є адміністрація? Так, да, там хлопці і дівчата працюють. Які. Тому що я побачив тільки хлопця, який у мене взяв взуття і видав мені за нього номерок. Я не знаю, чи це адміністрація, чи ти просто гардеробник. Тут є один хлопчик, фіолетовий жилетці. Ага. Хлопчик, який знає, який надає допомогу, так? Добре, зараз я познайомлюся з цим хлопчиком, який надає першу медичну допомогу. От секунду, чекайте, зараз спробую доїхати до нього. Моліться, щоб в мене це вийшло. Так, давай, от зараз в мене тут друг з'явився, який мені допоможе. О, дякую. Ой, мама! Ой. Чекай, я не можу, він від мене тікає. Чекайте, от зараз я спробую. Цей хлопець в фіолетовій жилетці, він тут головний. Я його наздоганяю, дивіться. Перегони в прямому ефірі. Славо, не варто так бігати за дітьми. Можуть трошки не зрозуміти, з якою метою ти так їздиш за дітьми. Він від мене тікає. Все, поки Слава намагається. Слава, шукай хлопчика, зупиняй і бережи свої сідниці. Я тебе дуже-дуже прошу. Він мене тікає. Пане Станіславе, скажіть, будь ласка, ось зі Славою поговорили, але насправді це компенсацію з якого приводу найчастіше просять люди ось допомогу, щоб отримати компенсацію? Безумовно, це компенсація на лікування або на те, щоб відшкодувати збитки, пов'язані з певною травмою. Це які нещасні випадки от найчастіше? Це, наприклад, не була розчищена вулиця, людина підсковзнулась і упала.
це, наприклад, упала бурулька з даху будинку певного. Треба розбиратися, чи це будинок приватної власності, чи комунальної власності. Третій вид – це, наприклад, дорожньо-транспортна пригода, коли не були розчищені вулиці, не були вчасно посипані або інші заходи не були вжиті. Ми навіть зараз знаємо, що у західних областях України там було велике обледеніння, наприклад, в Закарпатті, і там приписи отримали керівники адміністрації облавтодору за те, що вони невчасно слідкували за тим, щоб дорога була в порядку. З іншого боку, вони говорять виправдання про те, що всю ніч посипали дороги, але все одно був дощ. Однак це дійсно їхня зона відповідальності, вони повинні за цим слідкувати, і відповідно українці або інші постраждалі можуть звертатися до місцевої влади для того, щоб отримати відповідну компенсацію. А якщо це не буде зроблено, про те, що ми з вами говорили, в порядку претензійної роботи, коли просто є лист, то треба звертатися до суду з відповідним позовом. Ну, ось просто зараз з нами на зв'язку наша глядачка, людина, яка не з чуток знає, що таке домагатися компенсації, Антоніна Сівак. Антоніно, доброго дня. Я, наскільки розумію, що постраждала саме ваша дитина. Можете розповісти, що сталося і як ви домагаєтеся компенсації? Ну, это случилось, если можно на русском. Можно, можно, звичайно так. 31 октября 2018 года. И ребенок ехал в школу утром в городском транспорте, в маршрутке. И на скорости, на повороте дверь открылась в маршрутке, и она выпала головой об асфальт. При том, что маршрутка даже не планировала останавливаться, ехала дальше. Вот. И, еще, конечно же... Наскільки знаю, що там були проблеми зі здоров'ям доволі серйозні, так? Три дні ваша дитина була в комі? Ребенок був в реанімації, в нейрохірургії. Перші три дні нам не давали никаких надежд и шансов на жизнь, мы выжидали. Потом последующие три недели мы были тоже в таком очень мучительно ожидающем таком состоянии, будет или не будет трепанация черепа, потому что были множественные гематомы, тяжелая черепно-мозговая травма. Пані Антоніно, дивіться, вже пройшов такий строк доволі серйозний з того, як це сталося, цей жахливий нещасний випадок. Скажіть, будь ласка, якась компенсація є? Смотрите, ми изначально, конечно же, знаете, мы не эксперты, когда такое случается в юридических моментах, но слава богу, что вовремя приходят на помощь друзья в это время, когда ты об этом вообще не думаешь. И изначально очень важно, чтобы было правильно подано заявление в милицию. Это все было сделано, можно сказать, своевременно, да, и правильно. Но за это все время, представьте, только больше года шла экспертиза на неисправность замка со стороны ЭТП. Апелляции подавались, это неоднократно утверждалось все равно. В итоге здесь была неисправность действительно механизма. Дверь автоматически сама просто открылась. Вот. И на данный момент у нас первое судебное заседание должно было состояться 24 декабря 2019 года. Это больше года прошло. И его за пару часов до начала просто отменили. Коли наступне обіцяють? Коли наступне засідання обіцяю? Наступне должно бути следующий четверг, это 23 января, 23 січня на 12 годину. Пані Антоніно, ми бажаємо здоров'я, по-перше, вашій дитині, бажаємо вам сил для того, щоб боротися, і віримо, що ви поборете, що все вийде. Дякуємо. З нами на зв'язку була Антоніна Сівак, мама постраждалої дівчинки, яка випала з маршрутки. Якось така ситуація. Вже рік пройшов, і ось тільки-тільки суди. А чи можна якось прискорити, щоб отримати компенсацію?
Дивіться, знову таки, ми підійшли до того етапу, коли уже в суд потерпілі звернулися. Це значить, що на рівні спілкування з автотранспортним підприємством, з власником маршрутного таксі, не було досягнуто ніякої згоди. І, в принципі, правильним шляхом пішли наші постраждалі, тому що іншого варіанту, ніж захисту своїх прав в судовому порядку, немає. Експертиза, чому так затягувалося? Думаю, що в тому числі автотранспортне підприємство не сприяло тому, що вона була швидко проведена. І в цьому випадку, судячи зі слів матері, я розумію, що, скоріш всього, це буде не вина водія, а вина власника маршрутного таксі. Тобто є певне, скоріш всього, товариство з обмеженою відповідальністю або комунальне підприємство, якому належить це маршрутне таксі. Відповідно, вони повинні забезпечувати належний технічний стан цієї маршрутки, і вони за цим не угледіли. І, відповідно, ми отримали травму дитини, яка довгий час перебувала в лікарні. Вірите, що компенсації зможуть домогтися? Я вірю тільки в те, якщо матір з батьком або сім'я буде наполегливою, тоді вони зможуть добитись компенсації. Тому що навіть якщо буде рішення суду, знову таки, автотранспортне підприємство може подати апеляційну скаргу, але потім можна звертатися у Верховний суд для того, щоб в касаційній інстанції оскаржувати. І є, зрештою, остання інстанція – це Європейський суд з прав людини, якщо в Україні не буде можливості добитися правди. Ну все, будемо вірити, що вийде. Дякуємо, що прийшли. Дякую. З нами був Станіслав Куценко, експерт-юрист, доктор філософії у галузі права. А з нами на зв'язку знову наш Слава Соломка. Сподіваюся, живий, здоровий, все добре. Слава, як ти там? Я скажу чесно, поки що живий, здоровий, живий я? Да. Але, чесно, дуже холодно, тому всі, хто сьогодні збирається в п'ятницю ввечері на прогулянку, або завтра, в суботу і в неділю, наприклад, іти купатися на водохрещу, тепло вдягайтеся і застерігайтеся. Завжди казала мені моя мама, тоді будеш здоровим. Тому, шановні глядачі, я бажаю вам гарних вихідних, гарно відсвяткуйте водохрещу, а я зараз зніму ковзани і піду на гору до президента Зеленського з'ясовувати – звільнить він Гончарука чи не звільнить? Гарних вам вихідних, ваш Слава Соломка, СТН Панорама. Не перемикайтеся з каналу Київ. Па-па. Ну а як Соломка сходив до президента, ми дізнаємося вже в понеділок 15:15. СТН Панорама. Вмикайте. До зустрічі.